Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що зайшли і підписалися. Я ще в Україні, любуюсь нашою природою і дороблюю деякі свої справи. Наразі обстригаю кущі. Ось біля мене така помічниця гарненька лежить. Стереже нірку з мишки. Я буду обстригати кущі, які в мене йдуть понад сіткою. І разом з тим покажу вам, що я знайшла. Це гніздечко вже густеньке, вилуплося пташенятка. А з другої сторони я знайшла гніздечко, в якому ще сиділа пташечка і висиджувала свої пташенятки. Я залишила біля неї пару гілочок. З обрізаних гілочок обклала її гніздечко, щоб вона мала змогу висидіти, мала змогу доглянути своїх малесеньких і щоб її не замітили котики. От такі в мене тут гості. Зробивши свої домашні справи, ті, що я запланувала, буду їхати назад в Польщу. Дуже заскучилась за Захарчиком, він найменший, також за мною скучав. На вулиці такий тихенький йде дощик, тепленький, дорога була спокійна. І ось я вже дома в Польщі. Найперше оглядаю свої рослини. На вигляд гарні, хлопці не позаливали їх, не засушили, а всьому остальному дам раду. В тепличці в мене вже зелень, салата, яку потрібно використати на салат. Вириваю і зроблю свіжесенький салат. Хочу сказати, що зелені ми маємо з теплички цілу весну і ось тут на грядочці трошки. Так що дуже добре біля дому посіяти і дуже зручно. Захарчик розглядає свої подарунки. Те, що він замовляв мені, я знайшла, дивиться кожного свого героя. Чотири кольори. Червона, біленька, чорний і син. Як вони звуться? Хай. Нія. Ія? Нія. Нія і? Сейн і Джей. А то ти знаєш їх всі імена? Довольненький? Грайся. Далі йдемо на закупи. Так як хлопці використали свої продукти, треба закупитися, затарити холодильника. Разом беру кришечки на закрутку. Не знаю, може закручу пару баночок огірочків, помідорів. Нехай будуть вдома. І як завжди щось потрібно, м'ясне, молочку. Також зайшли з Захарчиком відео, шляпки собі пригледіли. Були темні. Ти розібрав вже всю коробочку. Я хочу такі або темно-сірі, або ну, щоб була темніша, така сонячна дуже сторона. О, бачиш, але ця така рулета, яка з голубеньком, давай глянемо, Мір. Чуть-чуть. Ще зайшли в відділ, де є жалюзі. Нам потрібно на одне вікно, бо дуже сонячна сторона і так нагрівається сильно кімната. Зранку дуже зарані встає сонечко, теж неможливо виспатися. Отже, взяли на те вікно жалюзі. Захарчик сам пробиває на касі. Дуже любить годувати і все пробити аж до чека. Карта. Ось так виглядають мої жалюзі на вікнові. Ми взяли темно-сірий колір. Досить гарно підходить нам в кімнату. Сіточку можна зробити, щоб просвічувалось, а можна закрити таким плотнішою полоскою. Досить добре, сонячні промені не пропускає.
Далі роблю прибирання на кухні. Хлопці як могли, так підтримували порядок. Але я своїм жіночим оком хочу заглянути більш детальніше, повитирати все, поставити все на місце, де має бути, щоб було мені все в зручному порядку. Все перемила, поставила сушити. Зараз все понатираю, поставлю на місце. Також перемила м'ясні вироби, ті, що ми купили, щоб робити заготовки, бочок, м'яско взяла, філейку. Будемо щось придумувати. І готувати. Морозильну камеру так само треба. А це вже на другий день ми поїхали на ринок. Нам так само треба закупити овочів. Трошки зелені, бо в мене вже біля дому я повиривала, поки нова зійде, підростає. Побачила ось такі класні банячки для закваски огірочків, ягоди всякі різні. І обов'язково заходжу на свою барахолку. Завжди знайду щось цікаве. Напишіть, чи цікавить вас. Такі речі, які можна знайти на барахолці, я рахую, що це є скарби. Чи цікавить вас такий огляд? Якщо цікавить, напишіть, будь ласка, можу відзняти таке відео і показати вам багато всього цікавого. На базарі зараз просто рай, овочі, фрукти, які тільки душа побажає. Ягоди різні. Ми купили молоденьку солодку кукурузку, хлопці люблять. Ось я ставлю варити. Так само взяли малину, але малина не така, як домашня. Смачна, але запаху такого пахучого домашнього немає. Абрикоски взяли, огірочки. Зелень, петрушку я завжди беру так більше почечки, щоб нарізати була мені в морозиловці. Ось такі були наші закупи на базарі, а далі стаю готувати обід. Хочу зварити червоний борщ і наліпити з капустою варенички. Ще в мене з вчорашнього дня залишилася гречнева каша, дуже смачна така, з м'яском. Дуже гарно таку я зробила зажарку, але зварила забагато і вже якщо вчора їли хлопці кашу, сьогодні вони її їсти не хочуть. Тобто я її зразу в целофановий кульочок поміщаю, щоб вона не марнувалася, бо я знаю, що вони на другий день не дуже люблять те саме їсти. Запакую її і складу в морозильну камеру. При нагоді, коли буде потрібно, достану, розморожу і буде зразу готовий гарнір. Thank you.
Нарізала картопельку на борщик. Так само зараз натираю бурячки, вони в мене готові, зварені. Буду кидати заморожену моркву готову. Завжди маю в заготовці в морозильній камері багато натертої моркви. Куди мені потрібно, зразу є готова. І решта картопельки в мене лишилася, піджарю на пательні. Захарчик любить жарену мене картошечку. І буду ліпити варенички. Обов'язково все перепрала. За тиждень часу хлопці мені назбирали прання. Ось такі жіночі справи: прибирання, готування, прання. І так цілий день проходить.
все закидала, все в борщик. Цього разу використовую замість м'яса фрикадельки. Зелень закину в самому кінці, покипить і готовий. Вийшла на балкон, з нашої школи йде дитячий табір. Всі в одинакових червоних кепочках, так гарно, за ними цікаво наблюдати. Квіточки мої дуже гарно себе почувають. І буду сідати ліпити варенички. Дуже люблю ліпити, тісто зробила саме звичайним. Вода, сіль, мука, замісила, пересмажила кислу капусту. І буду ліпити. Ліпіння вареників для мене така заспокійлива терапія. Я люблю сама, щоб біля мене ніхто не жужжав, собі сіла, включила якесь кіно чи передачу і спокійно собі ліплю. Викладати буду варенички на рознос, застелила його рушничком, щоб не сипати мукою, і так мені дуже добре їх зберігати. Я так само і морожу часом, вони не приліпають одне до одного, не приліпають до рушничка, дуже зручний мені такий спосіб. Обід готовий, варенички засмачила цибулька на олії пересмажена, і мій вже перший дегустатор на кухні. Ви ж з капустою варенички? Як можна не любити свою національну страву? Ах ти молодець, їж на здоров'я. А це я приготувала запікати бочок. Я його розрізала на такі продовгості шматочки, маринувала його приправою для м'яса і часничком. Одну добу воно в мене було в холодильнику, потім беру в рукав для запікання і запікаю в духовці одну годину. Зазначаю одну годину після того, як бочок почне шкварчати. Печеться рівно годину. Тоді духовочку виключаю, і воно все разом схолодає. 7 годин ранку, я вийшла на балкон попити каву. Вже зранку досить така добра спека.
Люблю каву попити з таким хлібчиком з зернятками, намазати його масничком. І мені до кави це саме найкраще зранку. Ніби ще так зарання, але нема такого свіжого повітря. Досить гаряче, так як і дні дуже гарячі стоять, 30-32 градуси. Воно за ніч не прохолоджується. Виставила свої кросовочки сушити. Я взуття стираю в машинці стиральній. Напишіть, чи ви берете так само взуття в машинці. Ставлю на делікатне прання, хлопців кросовки завжди, шльопанці, щоб освіжити. І дуже класне, чистеньке виставляю сушити. Ось такий в мене получився домашній блог. Дякую, що були зі мною. Я тут закриваю жалюзі. Так само в мене така дуже сонячна сторона, щоб за день не напарювалась кімната. Чекаю вас в наступних своїх відео. Чекаю ваші лайки, коментарі. До наступних зустрічей. Дякую, па-па.